13-річний Роман займається бойовим мистецтвом ще з 8 років. Пригадує, коли вперше познайомився з козаками і чому захотів займатися спасом. Це було 5 років тому. Ми з мамою були на гайдамаках в козацькому таборі. І я побачив, як Віктор Анатолійович махає шаблями. Теж так захотів навчитися махати. І пішов сюди. Роман каже, найяскравіший спогад – перший козацький табір, в якому йому довелося побувати. Перший раз було дуже важко здавати іспити. Це було дуже страшно – ходити по стіклу, по вугіллю. Ножика на живіт було страшно дуже ловити. Такі випробування Роман проходив задля того, аби заслужити право носити пояс, шеврон та чуб. Пригадує його мама Тетяна Поліщук. Жінка каже, що їй, як мамі, тоді було зовсім не боязко за сина. Ні, не страшно. Я з ним кожного року їжджу і теж сама хожу по склу, по вугіллю, дуже чудово. Спас – це бойове мистецтво козацьких розвідників, яких називали пластунами, а навчають його дітей граючись. Система підготовки така, що чим менша дитина, тим більше вона повинна гратися ігор. І як це не дивно, бойова техніка вивчається також через ігри. Тобто основною методикою навчання в спасі є ігрові методи проведення занять. Відповідно, в більшості своїй діти мають грати ігри. Але у нас ще, крім всього іншого, є різні види змагань, у нас є показові виступи. Займаються спасом не лише хлопці, а й дівчата. Тож стати козачатами може кожен охочий. Потрібно мати тільки бажання. Катерина Давидюк, Роман Мельничук. Новини Рівного.